Вітаю вас! Це передача про скурівські смаколики і ми відроджуємо смак подільської кухні. А завітали ми сьогодні до готельно-ресторанного комплексу «Шотландія», аби приготувати смачні та корисні шулики медові. Сьогодні у програмі. Скільки солодкого може з'їсти олімпійська чемпіонка? Тонкощі приготування апетитних коржів з маком, а також умови отримання подарункового сертифікату від готельно-ресторанного комплексу «Шотландія». Майже 10 років у Хмельницькому успішно працює готельно-ресторанний комплекс «Шотландія». Небагато закладів можуть похвалитися таким стажем. А це свідчення того, що якість послуг, які отримують клієнти Шотландії, з кожним роком лише підвищується. Недарма девізом закладу є «Зустрічаємо з посмішкою, готуємо з любов'ю». Ідея створити Шотландію виникла не зразу. Спочатку строїли житловий будинок з готелем. Але під час будівництва знайшли елементи шотландського одягу зв'язю шотландської. Тому вирішили зробити ще й ресторан. Але вже навіть і не думали, який, тому що воно само за себе казало. А гостей ми пригощаємо європейською та авторською кухнею. 8 працівників кухні невпинно працюють, аби за необхідності нагодувати 140 відвідувачів закладу та мешканців готелю «Шотландія». А керує цим безперервним процесом шеф-кухар Сергій Гурський. Саме він сьогодні розкриє тонкощі приготування старовинної подільської страви – коржі з маком, шулики медові. Подільська кухня дуже багата виробами мучними. Це різні коржі, булочки, пироги, пиріжки, завиванці з тіста з різним начинням. Ну, у нас найбільш популярними були такі начинки, як мак, горіхи, чорнослив, яблука. Все те, що росло у нас на подільській землі. Сьогодні ми з вами готуємо не просто десерт, а дуже корисний десерт. Це медовий шулік на основі меду і горіхів. Для приготування медових шуликів нам знадобиться борошно, масло вершкове, цукрова пудра, яйця курячі, сметана, сода харчова, сіль, мак запарений, горіхи волоські потерті, мед. Для початку просіємо борошно та перетираємо його з вершковим маслом. Додаємо соду і розмішуємо. В окремій посудині замішуємо 3 яйці, сметану, квітковий мед та мак перетертий з горіхами. Далі додаємо цукрову пудру і все це перемішуємо з борошном. Вимішуємо наше тісто і ставимо його до холодильника на 15-20 хвилин. Охолоджене тісто розкачуємо, залишки меду, маку та потертих горіхів ми викладаємо на корж і обережно скручуємо тісто. Розрізаємо рулет на рівні частини. Ширина шматочків 1-2 см. Викладаємо їх на деко і знову змащуємо сумішю меду, маку та горіхів. Запікаємо в духовій шафі 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Подаємо наші макові коржі з медом. А тепер увага! Запитання, давши правильну відповідь, на яке ви зможете отримати подарунковий сертифікат від готельно-ресторанного комплексу «Шотландія». Подарунковий сертифікат сумою 300 гривень отримує той, хто правильно дасть відповідь, як називається елемент одягу, який шотландські чоловіки вдягають на національні свята. Правильну відповідь вам необхідно назвати, зателефонувавши у прямому ефірі шоу «Ранок на Поділля». А до Шотландії вже завітали наші народні дегустатори, аби оцінити смак шуликів медових. Знайомтесь, наші експерти. Викладач технології приготування їжі Хмельницького торгово-економічного коледжу Галина Незенко. Та заслужений майстер спорту з вільної боротьби, олімпійська чемпіонка 2004 року, бронзова призерка Олімпіади в Пекіні, чотирьохкратна чемпіонка світу та дворазова чемпіонка Європи, мама двох синочків, чарівна та неповторна Ірина Марлені Мельник. Це традиційна страва обрядова.
Особливо вона користувалася попитом у дітей, так що діти обов'язково повинні спробувати. Маковий шулик. Скуштуй. Смачно. Тільки багато їх не з'їш. В першій половині дня до першої години можна дозволити собі солодке, а в другій половині краще вже обмежити себе тістечками, краще вже з'їсти якийсь салатик, щось легше. А що ви можете сказати, діти, от, на ваш погляд, смачно? Дуже а чому смачно? Чому смачно? Ну, тут є цукрова пудра і мака. Я дуже люблю цукрову пудру і мака. Знаєте, я вперше куштую шулики, але вони мені дуже смачні, м'які, тісто, солодкі, я бачу. Тут ізюм є, мак, цукрова пудра. Нагадують, як штрудель з маком, щось подібне, тільки міні. Я, напевно, спробую таке приготувати своїм діточкам, тим паче, що, я знаю, вони мені будуть допомагати. Продовжити смакувати шулики дегустатори будуть згодом. Річ у тому, що лицарі Шотландії не могли не скористатись можливістю, аби пригостити чарівних дам фірмовою стравою закладу. Форель запечена з овочами. Супер. Відчувається, що... Свіжа риба, правда? Так, свіжесенька. Свіжо виловлена. Треба тільки ще лимончиком полити, щоб трішечки був... А фарш вам сподобався? Фарш овочевий, так? Зараз спробуємо. Дома навряд чи так можна гарно і смачно приготувати і прикрасити. Так, це дійсно таку рибу може приготувати справжній професіонал. Фаїна Раневська була переконана, що життя занадто коротке, аби витрачати його на дієти, скупих чоловіків або поганий настрій. Я бажаю вам та вашій родині лише позитивних емоцій та смачних страв на вашому столі. Так, шулики пекти навчився, ще осталось камеру освоїти. А де тут включається? Мотор.